Бажаю здоров'я. Сьогодні у нас на огляді сумка від компанії Safe Kevlar. Я гадаю, що це найкраща сумка на повсякдень, як для військових, так і для цивільних. Компанія Safe Kevlar, вони виготовляють дуже багато цікавих речей, починаючи від кевларової защити до рюкзаків тактичних, рюкзаків для FPV-дронів. Та ось у них нова лінійка саме отаких сумочок. Сумочок на кожен день для документів, грошей, чого завгодно. То для компанії Safe Kevlar особисто робимо цей огляд, тому що вони дуже щільно нам допомагають, а також у них дуже якісна продукція, тому що вони перед тим, як запустити усе на конвеєр, вони присилають нам зразки і спілкуються з нами, що доробити, що переробити, то ми на 100% впевнені, що ця продукція дуже якісна. Так ось, такі сумочки, вони випускаються в декількох кольорах. То це у нас хакі, далі у нас койот, отакий колір, далі у нас мультикам, і, до речі, ще є мультикам чорний під замовлення, і, як на мені, це піксель. Відразу хочу розповісти про деталі цієї сумочки. По-перше, це ремінь. Ремінь дуже унікальний, тому що не на всіх сумочках є отака м'яка тканина. Це 3D тканина. Вона дишаща і, як ви бачите, вона не давить нічого і під ній не потіє. Тут у нас логотип компанії Safe Kevlar гумовий. Далі у нас, що особливого, тут у нас швидко скиди йдуть. Тобто ви можете сумочку відстігнути повністю і використовувати її десь, просто поклали у валізу, якщо ви її з собою не носите. Також ви можете перестягувати як на цю сторону, так і на цю. Правильніше, щоб ви знали, вона, коли вона у вас висить, вона повинна бути горизонтально. Також на цьому ремені є ще одна застібка. Ось. Теж удобно все. І тепер по самій конструкції. По-перше, розмір, він оптимальний. Він не виходить за ваше тіло, ніде не будете зачіпатися. По-друге, тут є ще така резинова вставочка для турнікету. Я вважаю, що турнікет повинен бути у кожного в даний час, і у цивільного, і військового. Бо в нас була історія, недавно хлопець їхав на мотоциклі, і в нього врізалася автівка, і, на жаль, йому відірвало ногу. І поряд проїжджав військовий, у нього був саме турнікет. І він пережав цю на нозі, що відірвало, і він не втратив багато крові, і він вижив. Якби цього не було, то була печальна ситуація. Тому і раджу усім носити з собою турнікет, і тут він не заважає. Також у нас тут для шевронів, наліпок, все тут пристягується, це для краси. Далі, що у нас по замкам? Замки у нас вологонепроникні, прорезинені, як бачите, і також на кожен замок у нас іде отакі дві застежки. Це, по-перше, це зручно, ви можете як одну застебнути, і якщо, не дай Боже, там зламався один замок, то ви можете користуватись і іншим. То це дуже практично, коли отак два у нас замка. Також, що у нас всередині? Всередині, от покажу зараз, от перший у нас кармашек. Ось такий кармашек. І як бачите, тут всередині є ще кармашек, який на замочці водонепроникному. І ще один кармашек. Тут два кармашка, то
ергономіка, саме розподілювання речей тут дуже гарна. Далі у нас слідуючий основний відсік. Ось ми відкриваємо. Він відкривається дуже широко. І ми бачимо тут на замки один відсік. І ось тут у нас ще другий. Тобто у нас тут виходить, що у нас три кармашка таких. Також у нас ще є кріплення, ще під щось. Це може бути і мультитул. Також сюди і підійде для турнікету. Ось, то дуже гарна сумочка, виконана із матеріалу кардура, вона не рветься, вона дуже слабо пропускає вологу, то усі документи, все, що ви носите, все буде в захисті. То дякую компанії Safkevlar за те, що виготовляєте такі якісні речі. Рекомендую усім все, що вони виготовляють. Посилання буде в описі під відео і будемо користуватись. Нам передали безкоштовно дуже багато таких сумочок, то ми роздаємо хлопцям, які дійсно воюють, які потребують, і як нагорода для них буде. То дякуємо і продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!